Китай, ймовірно, залишається єдиною країною, яка ще може вплинути якось на Путіна. Президент Зеленський заявив, що хоче напряму поговорити із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Зокрема, говоритимуть про російське вторгнення в Україну. Володимир Зеленський зазначив, що розуміє, цитую, «збалансоване ставлення Китаю до війни», але наголосив, що конфлікт стався через неспровоковану агресію Росії. На думку президента, Китай – це дуже сильна держава із потужною економікою, отже вона зможе вплинути на Росію політично та економічно. Востаннє глави держав розмовляли майже рік тому, однак з моменту 24 лютого діалогу не було попри офіційні запити з України. Ну от діалогу не було, а чи вдасться цього разу поговорити із китайським лідером? І якщо ж все-таки вдасться, то чи зможе наш президент переконати Китай у своєму ставленні до Росії? Я думаю, що цей діалог був би дуже важливий для нас, для України. І я сподіваюся, що така пряма розмова між президентом України і лідером Китаю все-таки буде. Вона має дуже велике значення, і це правильно, що президент України активізував цей китайський вектор, де потрібно нам визначити остаточну позицію Китаю при їх такій нейтральному балансі. І ми повинні визначити, що Україна суверенна незалежна держава, вона відстоює свої національні інтереси, свій суверенітет, територіальну цілісність. І Китай повинен в цій ситуації трошки по-іншому подивитись на глобальну систему безпеки, на глобальну систему міжнародних відносин. І все-таки, навіть при автократичному комуністичному режимі в Китаї, Китай є суб'єктом серйозних міжнародних відносин, і Китай може суттєво вплинути на Російську Федерацію. Суттєво вплинути. І це, звичайно, задача нашої дипломатії, нашого президента – переконати в цьому лідера КНР. Сподіватися, звичайно, що це станеться. Звичайно, сподіваємося, що Володимир Зеленський переконає Сі Цзіньпіня, і це буде дійсно такий тиск на Росію. Мені здається, що це дуже важливий такий важіль, і Китай дійсно має вплив на Російську Федерацію.